вульгарно це кажу, поїсти за гроші, а потім безкоштовно піти поїсти культурну їжу. От ти, твоя позиція все ж таки, це має бути безкоштовно, чи навпаки людей привчати, що ресурс має обов'язковий обмін? Ставлю три плюси в тому, що це має бути якісний культурний продукт, естетичний, змістовний, який, ну, який має потім, ну, просто знов ти мене присвітляєш цим роботом. Якщо б мій час був зараз, я точно була дизайнером, точно. Тому, звертаючись до тих, хто нас дивиться онлайн, до вас, кажу, що не треба чекати, можна спробувати у нас на платформі. І хто знає, це може стати справою всього вашого життя, ви побудуєте підприємництво, а потім бізнес. А може... Блин, у атмосфери, пока не стихне дождь косой, и ожидание профиль серый, повис над взлетной полосой. А можно еще и на мой дружок? Я вышлю, я все вышлю. Кушать, Саня, не что?